Ось тут 18 липня в селі Нова Прага Олександрійського району сталася пожежа. Зайнялася суха трава. Полум'я перекинулись на приватну земельну ділянку. Там згоріло 2 гектари малини і кукурудзи. Гасити вогонь взявся місцевий житель. 81-річний Іван Овчаренко палив стерню на городі біля свого будинку. Подув вітер і раптом зайнявся сухостій. Погасити полум'я літній чоловік намагався самотужки. Міліція приїжджала, пожарну викликали. Сусіди бачили, так? Да? Нині пенсіонер із опіками різного ступеню тяжкості знаходиться в Олександрійській районній лікарні. На момент того, як він поступав, лікар-травматолог виставляв 50% опіки першого і другого ступеню. Госпіталізований в реанімаційне відділення в тяжкому стані. Була надана допомога лікарям-травматологам, лікарям-анестезіологам, були проконсультовані з обласним комбустіологом. На даний момент стан хворого стабільний. Після інтенсивної терапії лікарям вдалося зменшити зону опіків. Передня черевна стінка, бокові поверхні, обидві руки, два передпліччя і коліні суглоби. І деякі ділянки є в області шиї. Викликали рятувальників на місце пожежі очевидці. Було встановлено, що горить суха трава. Але під час поширення пожежі також загорілися поживні залишки двох громадян, які розташовані були неподалік. Городина сусідки пенсіонера Олександри Соломки згоріла вщент. Вона вже, розумієте, вона згоріла, вже тут нічого. Ну ось дивіться, малина була, вже тут нічого не буде. Вона вже пропаде, все. Бачите, вона ж погоріла геть. Жінка розповідає, від підпалу сухостою сусідом потерпає вже вдруге. Торік у неї згоріла малина. На цей раз полум'я охопило половину земельної ділянки. Вогонь знищив ще й кукурудзу та смородину. Це другий год. В прошлом году я не визвала пожарки, в цьому році вже визвала через те, що ну, мені треба було визивати, бо в мене там ото сінник, а там син накосив сінок туди. Ну, щоб воно вже зайнялося, нічого не там же ж і кухня. Я б же нічого не зробила. Коли горіло в Новій Празі, в інших районах Кіровоградщини пожежі сталися на більше як 4 гектарах землі. Це територія, яка дорівнює майже 6 футбольним полям. Рятувальники просять не палити сухостій, особливо нині, коли на дворі спека. Коли суха рослинність спалахує від найменшої іскри, та пожежа може поширитись на великі території, знищуючи все на своєму шляху. Служба порятунку закликає вас не випалювати сухостій, минулорічне листя та сміття. Свій вчинок Іван Овчаренко, який постраждав від власної недбалості, так і не зміг пояснити. Лікарі кажуть, якщо стан пенсіонера покращиться, його переведуть у хірургічне відділення для подальшого лікування. Ірина Варнигора, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН. Трохи більше десятка людей сьогодні вийшли на акцію протесту у Знам'янці через ідею урядовців продовжити дистанційне навчання школярів із 1 вересня. Мітингували перед міськрадою, батьки школярів кажуть, така освіта не дає належних знань дітям, а самі вимушені постійно вирішувати проблеми з роботодавцями. Учасники акції тримали в руках плакати «1 вересня ми йдемо до школи», «Ми за живу школу» та інші. Батьки нашого міста занепокоєні тим, що дистанційне навчання може бути продовжено як єдина форма здобуття освіти із 1 вересня також. І вони заявили про мирну акцію протесту на підтримку всіх батьків по країні, які виступають за традиційну освіту. Щоб освіта була якісною, освіта була, як вони зазначали, прямо не на кухні, не вдома, а за шкільними партами. Чверть гектара посівів конопель виявили правоохоронці на городі у жителя селища Петрове. Близько тисячі кущів росли у 4 теплицях. Вони досягли майже метра заввишки. Ще близько з півсотні конопель вирощували у горщиках. На причетність до вчинення злочину слідчі перевіряють 20-річного жителя Західної України, який є родичем власника опійстя. Самотужки латати ями на дорозі взялися злинчани у Маловисківському районі. На толоку вийшли жителі вулиці Привокзальна. Люди самі зібрали гроші, купили 12 мішків цементу і власноруч залили ями бетоном. Так відремонтували з пів кілометра дороги. Такі толоки у Злинці місцеві проводять упродовж 4 років. Наступного разу зберуться наприкінці літа на урочищі Каскади. Там ремонтуватимуть дамбу. Людей підняли депутати, члени виконкому. І вони змогли підняти всю свою вулицю, купили за свій рахунок матеріали і підремонтували свою вулицю. Тому що на сьогоднішній день, на жаль, бюджетних коштів на все не вистачає. Сили кидаємо поки що на центральні дороги,
а ті, що чуть-чуть далі від центру, де можемо, ремонтуємо. Управління Держпраці в області очолив Олександр Кухаренко. Він переміг у конкурсі на посаду, пройшов спеціальну перевірку, а також погодження в Міністерстві розвитку економіки, торгівлі, сільського господарства та в облдержадміністрації. Кухаренко 43 роки, до призначення працював у бізнесі, пов'язаному з будівництвом сонячних електростанцій. Емоції приємні, це ж нова віха в житті. Я хотів на цю посаду, я її отримав. Я бачу багато цікавого на цій посаді, що можна зробити. Питання перейменування і реконструкції площі Дружби народів у Кропивницькому винесуть на громадське слухання. Наразі до топонімічної комісії надходять пропозиції, повідомляють у міськраді. Уже надійшли пропозиції назвати площу іменем активіста Романа Бойка, іменем отамана Холодного Яру Герасима Нестеренка, на честь князя Ольгерда або ж перейменувати на площу Незалежності. Громадське обговорення стартує у серпні і триватиме до кінця місяця. Є декілька варіантів проведення таких обговорень. У нас на сайті міської ради є електронна платформа консультацій з громадськістю, де ми можемо оголосити варіанти, які були запропоновані на топонімічній комісії, і ввести колонку, наприклад, власного варіанту. Розглядаємо також варіанти встановлення намету, де кожен пересічний громадянин може висловити свою думку. За даними синоптиків, у четвер, 23 липня, переважатиме суха погода з мінливою хмарністю, вітер північно-західний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 22 до 27 градусів тепла, вночі 10-15 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький вдень повітря прогріється від 24 до 26 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.